Одеса – найнебезпечніше місто України. Про це свідчать нові дані, опубліковані на профільному порталі Numbeo. Експерти, які складали рейтинг, пов'язують сумне лідерство Одеси зі стрімким зростанням злочинності за останні 3 роки. За безпековим показником серед європейських мегаполісів Одеса розташувалась на 11-му місті між іспанським Більбао та французьким Монпельє. Серед українських міст антирекордсменами стали Дніпро, Харків та Київ – 14, 24 та 30 місце відповідно. Очолює кримінальний рейтинг англійський Бірмінгем, за ним йдуть ще 2 земляки – Бредфорд і Манчестер.